Право відкрити дошку пам'яті хормейстерки Світлани Фоміних отримала колишня учениця, нині художня керівниця та диригент Народного жіночого академічного хору імені Світлани Фоміних Тетяна Островська. Вона була дуже великим фахівцем, вона була безкомпромісна во всьому щодо професійності, вона була дуже чесна людина і за це її багато не любили, тому що вона ніколи нікому не лестила. Тобто, як є, вона казала, якщо ти вивчив, то вивчив, якщо ти знаєш, то знаєш, якщо ти не знаєш, то не знаєш, якщо це гарно, вона про це скаже, якщо це погано, вона також про це скаже, і це багатьом не подобалося. Над створенням пам'ятного знаку працював викладач Миколаївського коледжу культури і мистецтв Анатолій Дідківський. До цього такого досвіду не мав. Робота тривала близько 5 місяців. Виготовляли дошку з урахуванням того, що вона буде на вулиці. Міська влада виділила на неї 30 тисяч гривень. Робота виконана в шамоті, тому що був це самий доступний матеріал в даний момент. Шамотна глина – це глина, яка випалюється і практично вона не буде піддаватися атмосферним опадам, вона буде дуже хорошо зберігатися на вулиці. З цим корпусом коледжу пов'язані 20 років творчого життя Світлани Фоміних. Дату для відкриття вибрали також не випадково. Сьогодні б їй виповнився 81 рік, говорить директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв Сергій Мицик. Світлана Григорівна – це знакова особистість і для коледжу, тому що вона популяризувала коледж на світовій арені, ну і, звісно, і для Миколаєва, і для України. Тому і ми вирішили, щоб містяни знали про таку людину, як Світлана Фоміних. 10 червня 2020 року виконком міської ради вирішив встановити 4 меморіальні дошки на честь видатних миколаївців. Серед них Валентин Кондратенко, перший директор школи гардемаринів, Борис Аров, миколаївський публіцист та Віктор Пасічник, народний артист України. Цей пам'ятний знак є 4-м. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.